Третя пастка розуму – катастрофізація. Ця пастка знайома, мабуть, кожному. Коли стається щось несподіване, незрозуміле, розум майже миттєво малює найгірший із можливих сценаріїв. Наприклад, ви відкриваєте банківський застосунок і бачите незнайоме списання коштів. Минає буквально кілька секунд, а розум уже створив цілий фільм. Шахраї зламали картку, зараз зникнуть усі гроші. Через 2 хвилини виявляється, що це автоматично продовжилася підписка, про яку ви просто забули. Подія тривала 2 хвилини, але за ці 2 хвилини розум встиг вже прожити справжню катастрофу. А ви перенервували так, що хіба що волосся на голові не посивіло. А як часто у вашому житті включається цей фільм катастрофізації? Напишіть під відео. Це лише одна пастка. У повному відео ви дізнаєтеся ще 6, які можуть непомітно керувати вашим життям. Обов'язково подивіться відео.